Всім доброго дня, фізкульт, привіт! Ми раді вас вітати на такому дійстві, яке вперше проводиться в Західній Україні. Як американці люблять це називати, і ми вирішили власні назви не міняти, називається Face-Off. Що таке Face-Off? Face-Off – це дійство, яке відбувається до головної події. Головна подія, розкажу про головну подію, відбудеться 29 вересня. 29 серпня, я вибачаюся. Подія відбудеться 29 серпня в місті Стернець, Чернівецька область. Відбудеться професійний турнір СКА-1, міжнародний професійний турнір СКА-1 в клітці, у якого буде трошечки нестандартний формат, ну це буде ближче до самої події. Отож, головний бій вечора ми вам розкажемо уже. Претенденти на перше чемпіонство Fanat Fight будуть відстоювати. Танець Чіп Дмитро, всім привіт з України. Салам алейкум з Узбекистана, що тобі, як була бейк? Ось, ці два бійця, як ви бачили, вже постери кругом розлетілися, новина вже шумить. Вони, до речі, на любителях вже зустрічалися в ринзі. Судді одноголосно їм призначили нічию. Тобто це набагато прикрашає наше дійство, красок додає. Це не то, що вражда, це якби спортивний інтерес. Тут уже дійсно, хто краще підготується, хто більше пробіжить, хто більше раундів проведе в ринзі, хто більше раундів проведе на мішку, і хто взагалі, у кого краща дисципліна. Отож, зараз хочу задати питання Дмитру. От, наприклад, у них нічия була. Дмитро, ти згоден взагалі те, що судді вам присвоїли нічию? Я думаю, так, бо я передивлявся дуже багато разів бой, і там не можна якось, я лично от не міг вибрати там, чи він виграв, чи я виграв, якесь теж непонятно взагалі. Тобто судді компетентні, та, до них немає ніяких претензій. Бійця зліва від мене я буду називати так, як його називають друзі, так йому буде легше сприймати навіть мене. Його друзі називають в залі Бека. Бека, тепер скажи ти, пожалуйста, ти согласен з рішенням судді, що вони дали вам нічию? Ну, це судді, тому що вони все бачать з боку. Ну, а так по бою там... Ну, я навіть не знаю, мабуть, судді вправі завжди. Ну, от, второй бой вирішить, мабуть, все. Це точно. Тобто обидва бійця повністю згодні, що судді компетентні, що вони правильно прийняли рішення. До речі, я постараюся на цей бій покласти цих же самих суддів, тому що вони вже знають цих бійців, вони їх оцінювали, і це буде взагалі судді. Вони не мають причетності ні до клубу, до якого виступає цей боєць, ні до клубу, до якого виступає цей боєць. Тобто судді взагалі вони нейтральні. У них немає такого інтересу, щоб хтось і комусь із них по їхньому бажанню підняли руку. Як уже буде, як сказав Бєка, все покаже бій. І тут я хочу знову спитати Дмитра. Дмитро, от ти боксував з Бєкою, судді подали нічию, значить, по мненням судді, ви були рівні. А можна назвати от найсильніші його сторони, які в бою він продемонстрував? Ну, найсильніші сторони, напевно, будуть коліна його. І... такі незначні бекфісти, коли ти не очікуєш його. Так, бекфісти були хороші. Хороші, согласен, так. Це сильні сторони. Ручки теж мощні, нічого не можна сказати. Ну, от сильні, так. Коліна. Бекфісти. Тобто ти виділяєш пріоритети коліни? Пріоритети, так. Да. Тобто сильні коліна по корпусу, особливо, так. Да. І бекфісти, хороші, так, да, залітали. Це сильні сторони. Тепер хочу стати Бєку. Бєка, от тобі, що найбільше запам'яталось? Чим він от був? Понятно, що слідчий бій це буде зовсім два інших чоловіка, як то кажуть. Ну а що тобі самі? Чим він був саме опасний в першому бою? Ну, ручки у нього хороші, а ножки теж, коліна, ну, я замічав один раз, ну, не попав, ну, прямо возле голови там пролетів коленом. Я це замічав, що у мене руки відпущені були. Ну, руки хороші у нього, і ноги теж. Ну, кожен для себе готується, як сказати. Ну, думаю, хороший опонент у мене. Згоден повністю. Взагалі, от їхній бій був на любителях. Аматорський бій був в шлемах, в накладках.
Взагалі, хто не бачив цей бій, він був на сторінці Instagram Вови Фаната, тобто у мене. Бій був настільки крутий, що ну, всі, хто бачив, всіх, хто присутствував на місці, всіх дух перехопив. Це був найкращий бій вечора, дійсно. І повірте мені, 29 серпня в місті Сернець Чернецької області вони покажуть, взагалі, вони покажуть треш. Тобто, повірте мені, ті, хто купили білет, не зря, ті, хто не купили, повірте, вам це треба. А ті, хто не хочуть купити, ви навіть не знаєте, що ви губите. Ну, менше з тим. Тепер я хочу поговорити, першому Айбекі задам ось таке питання. Інтересне, навіть трошки провокаційне. Слабі сторони твого противника, які були в першому бою? Слабінка. Яку ти слабінку побачив? Я думаю, быстро устает. Много стоит на месте и просто сидит в защите, как бы там, как бетон и все. Да, он надеется на свою защиту. Да, защита, ну, хорошая у него, держится он. А слабые места, то просто стоит на месте и быстро устает, а так, когда бросается, то нормально. Зрозуміло. Хочу у Дімона стати, Дімо, у бійці. Що саме перше, ну, слабінка його, якою би ти воспользувався в слідчому бою? Ну, слабінка, як він вже замічав, опущені руки. Там, де коліни, почти попало. Да. Ну, багато замічав, там, ручки тут, якась, ну, типа, можливо, в тебе стиль такий, ну, да, от перша слабінка — це от руки опущені в моментах. А так, так нормально. Далі достойно боєць, да. А так от, чисто от перша слабінка — це руки. Руки там, там, там. Тобто, про що ми говоримо? Якби у кожного бійця є свої плюси і мінуси, але, як ви бачите, мінусів зовсім мало. І вони ці мінуси, мало того, вони вже мінус один одного і плюси вивчили ще після першого бою. Правда, вони тільки недавно знали, що у них буде другий бій вже по профам. Але, тобто, кожен боєць, кожен спортсмен, він дисциплінований, особливо ці два спортсмени. Вони дисципліновані і вони вже давно... Їхня перша задача – не вивчити суперника, а вивчити себе. Тобто, ну, помилка, ну, насамперед, твоя помилка. Все. Важлива твоя помилка. Але я мусив задати ці питання їм, тому що це додавить трешу, це додавить навіть їм впевненості або невпевненості в собі. І це їхні помилки виправить. Хочу спитати от у тебе, Діма, що ти от... Що ти от побажаєш бійці в цьому бою? Ну, от, допустим, ну, от підготуй його до чогось. От, це не має бути угроза. От, допустим, от ви щось маєте дивитися один одному в очі, ти от маєш сказати, бійка, ти от маєш бути готовий. До чого він має бути готовий? Так, ну, ти маєш готовий бути, видержати. От, просто видержати. Це, ну, пор, скажімо так, просто видержати. Цього. От і все. Бека, до чого ти хочеш Дімона підготувати? По-любому треба готуватися йому. Ну, я теж там, щоб на всі свої удари там, ну, там буде там некоторі сюрпризчики. Це цікаво буде всім. Ну, я желаю тебе удачі. Бой все покажеш, іншалах. Згоден. От те, що я вам хотів сказати. Обидва бійця виховані. Це я хочу розказати для людей, які думають, що боєць – це значить обов'язково брутал, груба людина. Подивитись на них, ну, він буде мимо вас так по вулиці ходити, ви, звісно, це не скажете. Тому, щоб ви розуміли, спортсмени, вони вже кращі людей, які не хочуть себе дисциплінувати з чимось, не хочуть дати ціль собі в житті. І ці люди, вони все життя тренуються, виступають, і у них є ціль. І найголовніше, вони не гублять самообладання над собою. Вони зараз не грузуються між собою, вони не дивляться злосно один на одного, як ті собаки в клітці. Це культурні, виховані люди. Про що ми хочемо сказати? Спортсмени, майже всі, от вони такі, як оці молоді люди. Ось. Ніхто не знає, що буде завтра, наприклад, крім сьогоднішнього, звісно. Никто не знает, что завтра можно он победит, а может я один раз он, один раз я. Никто этого не знает, это, конечно, с 29-го начала все узнаем, конечно. Это бой, я думаю, желаю удачи ему и все.
Ну, ніхто не сумнівається, що бій буде дуже видовищний, дуже вогняний, льодяний він має бути. О, він отакий має бути. Отож, ще хотів поговорити з нашими бійцями про їхній досвід. От, в першому бійці задам питання. Наскільки я знаю, то Бєка доволі досвідчений боєць на аматорському ринзі. Тобто у себе, на батьківщині, Узбекистан, ти там людина знаменита. От розкажи коротко, ну, про свої заслуги. Ну, якщо почати, як я взагалі в спорт прийшов, наприклад, з дитинства, у нас сім'я как бы, спортсменів, мой дядя, мой папа, тренер они... Династия. Да, и мой дядя федерация президент Муай-Тай. Я, ну, как бы, они уже мне начали тренировать, и я начал ходить. Ну, бывали там моменты, там, когда рука сломалась у меня на долгое время. Ну, и после этого я уже начал выступать там по тайскому боксу, там, по ушу-санда тоже было у меня, там, по какому виду спорта, как говорили, я выходил там, ну, чтобы опыта набирать. Ну, выходили по ушу-санда, по профу там два раза. Там тоже выигрывали. Ну и так и начали меня узнавать в Узбекистане. Ну, по що я кажу, ти там людину узнаваємо. І хороший боєць, і взагалі там у тебе є своя когорта фанатів, які завжди, коли ти боксуєш, вони йдуть подивитися на бігу. Дімон, розкажи мені, от наскільки я знаю, у тебе на аматорському ринзі, так, у тебе є бої, у тебе є хороші бої, но, скажімо чесно, ти навіть половини про свого опиту ти не маєш. Ну от що на аматорському ринзі? Що ти на це хочеш сказати? Ну це не є причиною мені лично от, хвилюватися якось. Я от рішив, не знаю, рішив одразу попробувати професіонала, тим більше тому же Пак'яо, да, легенді боксу, наприклад, тому це не завадило, наприклад, взагалі не мати досвіду в аматорах, піти одразу професіонал, і от став таким от чоловіком топом бокса. І то, думаю, все вийде і без цього. Надіюсь, все буде добре. Да. Так, бачите. Головне упорно тренуватися і далі, далі буде результат. Так, Дімон навів хороший приклад. Мені Пак'яо, він взагалі не має боїв на аматорському ринзі. Так, як і Сауль Альварес, який в 16 років вийшов в ринг, уже по професіоналам, і всі знають, хто такий Сауль Альварес, і як він розкатує своїх опонентів. Тож, от, ви познайомились з бійцями. Ви вже їх знаєте зовсім з іншої сторони, бо всі чекають, що вони будуть один одного гризти. Ну, як ви бачите, це не так. Так що 29 серпня буде бій. Слідкуйте за новинами, це не є щось на державному рівні, як привикли бачити, це не є щось корумповане. Взагалі це фанатфайт. Це хотілося здатися як закритий клуб, це так воно і є. Ми зараз будемо виступати в інтернеті, дуже плотно ми зараз на ютубі будемо хорошо закріплюватись, в інстаграмах і так далі. З нашими партнерами клуб «Бескіт» і з головою Федерації Франківської області кікбоксингу Олексієм Рошаком. Ось, ми співпрацюємо, нас не інтересує всілякий там пафос, нас не інтересує різні там заслуги перед, як вам кажуть, батьківщиною, та федерація. Що таке фанатфайт? Ми обесцінюємо все, що було до цього. Тут є клітка. До речі, самі бої будуть в неформальній обстановці, в такій неформальній, що ніхто навіть і не ожидає. Це зовсім інший новий формат. І хочу наших бійців, я не знаю, може когось обрадую, а може когось розстрою, ну ми будемо бачити, хто що. Формат трошки нестандартний. Бої будуть так, поки один, бо раунди будуть по 3 минути, але у нас буде 5 раундів. У нас не буде, як на любителях, 3 раунди і все. У нас буде уже як за чемпіонський пояс. Чому? Тому що ви вже засновники. Ви вже засновники чогось нового, ви вже творите історію. І далі більше. Так що раді, що ви з нами, а хто не з нами, будьте з нами. Всім удачі.